Доброго здоров'я! Вже є перші випадки мавп'ячої віспи в Україні і загалом у світі за останні місяці це вірусне захворювання набирає обертів, поширюється не лише в межах свого ендемічного існування, а саме в Західній і Центральній Африці, а вже є і в Європі, і в Америці, і поширюється по світу. Що ж це за захворювання, таке мавп'яча віспа або віспа мавп? Це захворювання, яке схоже за своєю природою. Сам вірус є з тієї ж групи, що і вірус натуральної віспи, який не існує уже на нашій планеті, уже неможливо заразитись натуральною віспою, тому що вакцинація перемогла цей вірус, і людство викорінило це страшне захворювання, натуральну віспу. Можливо, лише в деяких лабораторіях його можуть досліджувати і так далі. А так, натуральної віспи немає на планеті, не фіксується з 80-х років. На рахунок мавп'ячої віспи, хоч вона і називається вірусом віспи мавп, воно може заражати і гризунів. Навіть гризуни частіше є переносниками. Ну, африканські гризуни, місцеві білки, різні такі з великими очима маленькі звірята соні, різні лемури, ну і в тому числі деякі мавпи. І коли людина тісно контактує, особливо в деяких джунглях, то може заразитися, і потім між людьми теж ці зараження відбуваються. А враховуючи, наскільки легко зараз подорожувати, то в принципі розносити віруси по світу, як ми знаємо, і по інших вірусах, більш поширених, досить легко. Тому це захворювання відносно небезпечне. Чому відносно? Якщо порівнювати з наявним ковідом, то заразність його не така висока, складніше заразитися. Чи можливий аерозольний шлях передачі, повітряно-краплинний? Так, можливий, від людини до людини в тому числі. Але для цього потрібно, щоб людина була близько, наприклад, чихнула на вас, або ви знаходились поряд деякий час в одному приміщенні, наприклад. І тоді є певні ризики. Ще вищі ризики є, якщо є контактний шлях передачі, прямий контакт до шкіри або там через якісь поверхні, то зараження може відбуватися так. До чого призводить це захворювання, як воно проявляється? Воно проявляється в першу чергу, ну, віспа – це захворювання, яке проявляється висипкою. Але до того, як з'являється висипка, перші кілька днів, 2-3, навіть від 1 до 4 днів, може бути певний період респіраторних таких проявів, легкого нежиттю, температури, ломоти в тілі. І що характерно саме для віспи мавп, на відміну від натуральної віспи, наприклад, те, що при мавп'ячій віспі збільшуються також лімфатичні вузли, вони майже завжди збільшуються. І прямо так значно. І це може навіть відрізняти це захворювання від інших висипок, де лімфовузли можуть збільшуватися, але рідко. На рахунок, повернемося до зараження. Після зараження інкубаційний період мавп'ячої віспи, він зазвичай становить 1-2 тижні, але може бути і до 3 тижнів. І за цей період часу, в принципі, починаються симптоми. Які є небезпеки? Чи можна померти від мавп'ячої віспи? В принципі, так. Донедавна, до літа 22-го цього року, не реєструвалися смерті в Європі чи Північній Америці, де цей вірус був виявлений, додатково, крім африканських історій. В принципі, цей вірус фіксується з 1970 року, тобто він явно існує на планеті давним-давно, але колись була натуральна віспа, і великої уваги не зверталося на такі відносно легші варіанти такої ж хвороби, думали, ну, що це натуральна віспа. А як виявилося, що це інший вірус, якби споріднений до того. В Африці випадки смертей при деяких спалахах могли досягати 15-17%, але зазвичай становить смертність від 3 до 6%. В принципі, це велике число. Якщо говорити, наприклад, що вірус кору
дуже заразний вірус викликає один випадок на тисячу смертей. Але кір дуже заразний і виникають дуже великі епідемії, як було, наприклад, в Україні кілька років тому. А от вірус мавп'ячої віспи має не таку велику заразність, але вищу смертність. Тому говорити, що небезпечніше цей вірус страшний чи той страшний, ну, все відносно. От, тому небезпеки є, і вже є останні кілька місяців випадки смертей, скажімо, в західному світі, от в Європі, в Америці. Тому важливо, часто запитують, як вберегтися. В принципі, карантинні заходи, маски та інші там речі, які вимагають відмежування від хворого пацієнта, вони допомагають. Якщо точно знати, що ця людина якась хвора, пацієнт хворий на мавп'ячу віспу, то, ну, звичайно, не треба торкатися до нього і так далі, тому що після от тих збільшень лімфовузлів, якихось симптомів респіраторних, виникають і висипання, в першу чергу на обличчі. І можуть виникати далі по всьому тілу. Але кількість висипань теж може бути різна. Від кількох штук, що не завжди може бути помітно, до кілька тисяч елементів висипань. І ці висипання можуть навіть зливатися між собою. І це досить дерматологічна велика може бути проблема, шрами і так далі. Якщо у людини є значна висипка, звичайно, навряд будуть торкатися до цієї людини, інші пацієнти. На рахунок масок, так, це теж працює, краще навіть, ніж від інших заразніших вірусів. Але є також і вакцинація. Чи є поширені вакцини проти мавп'ячої віспи? Поки ні. Донедавна рекомендували щепитися в Європі і в Північній Америці лише лаборантів, лише лікарів тих відділень, де були госпіталізації з мавп'ячою віспою. В принципі, щеплювали як вакциною проти натуральної віспи. От самої натуральної віспи, як ми говорили, немає вже на планеті, але вакцина проти неї наявна. Вона допомагає процентів на 85 не захворіти, або інший менший процент захворіти в дуже легкій формі на мавп'ячу віспу. Є більш ефективна вакцина, яка ще в 2019 році була розроблена. Вона проти мавп'ячої віспи особливо не використовувалася, але, ну, вчені мали таку вакцину. Зараз вона почала, якби, вироблятися в більших кількостях для того, щоб забезпечити ті країни, в яких можуть бути певні спалахи. В принципі, якщо говорити, якщо хтось захворів на мавп'ячу віспу, звичайно, більші шанси, що вона самостійно пройде. Так, будуть неприємні явища, симптоми, дерматологічні проблеми, але в більшості випадків це минає. Лікування препаратів проти мавп'ячої віспи такі теж є розроблені, але вони особливо не використовувалися. Будемо бачити, що науковці будуть робити в цьому плані, чи будуть вироблятися препарати, поки більше, скажімо, виготовляються вакцини, бо немає пандемії мавп'ячої віспи, на відміну від ковіду, і це добре поки що. Але будемо бачити, як буде розвиватися. Якщо говорити про Україну, звичайно, та людина, яка одна є госпіталізована, поки Міністерство охорони здоров'я не повідомляє, в якому це місті, кажуть, що це просто у великому місті, можливо, в Києві, можливо, в іншому, ми не знаємо. Але та людина не подорожувала, тому явно, що інші українці теж мають захворювання на мавп'ячу віспу і можуть з'являтися нові випадки. Тому треба бути насторожі. Якщо ситуація погіршиться, то, звичайно, будуть думати чиновники і про вакцини проти цієї хвороби. Часто пацієнти питають, чи допомагає вакцинація проти вітряної віспи від мавп'ячої віспи. Ні, не допомагає, бо мавп'яча віспа, натуральна віспа – це, скажімо, один народ з вірусів, а вітряна віспа відноситься до герпес-вірусів, так само як Епштейн-Бар-вірус, простий герпес та інші герпес-віруси – це зовсім різні віруси по своїй природі, і якби якогось перехресного захисту немає для тих, хто хворів на герпес-вірусну
вітряну віспу. Вітрянка – це герпес третього типу. От, тому вакцини від вітрянки теж не захищають від мавпячої віспи, на жаль. Тому краще бути насторожі, дотримуватися правил гігієни і контролювати новини. Зрозуміло, що українців вже нічим не налякати, але, скажімо, тільки нам цього вже й не вистачає, спалахів мавпячої віспи, сподіваюся, їх не буде. Тому бувайте здорові, вакцинуйтеся проти інших більш страшних захворювань і очікуємо, що після перемоги, ну, як імунолог, я розумію, що люди будуть хворіти, на жаль, але існують вакцини, існують карантинні заходи, тому бережіть себе і бувайте здорові.